Вже давно нашому глядачеві стало зрозуміло, що олдскул – це не мода, це стиль життя. Перш за все, це улюблена в народі, доступна для всіх і для кожного рибалка на прості та перевірені снасті. Ми йдемо далі і розширюємо тему народної риболовлі. Шоу Олда – програма для простих рибалок. Доброго дня, дорогі друзі! Як ви знаєте, я дуже люблю ловити рибу на бюджетні, але цікаві приманки. А ось у цьому магазині у місті Києві на Харківському шосе ці приманки і продаються. Тут, як мені казали, є величезний асортимент цих приманок. Ось зараз ми сюди зайдемо і побачимо, що там є, яке воно є і як воно буде. Зайшовши в магазин, я був здивований чудовим вибором добрих снастей та приманок, на деякі з яких я вже досить часто і цілком успішно ловлю рибу, при цьому не відчуваючи особливих матеріальних витрат. Звичайно, найпростіше було поїхати на водосховище. Але фільм про рибалку по хижаку з човна на КВХ у нас вже є. А показувати два рази одні й ті ж по великому рахунку плани безмежного Київського моря, як-то ж надто одноманітно виходить. І тому ми склали маршрут приблизною протяжністю в 30 кілометрів, який починався з верхів водосховища і закінчувався аж ділянкою аборигенного Дніпра, де Україна межує з Білоруссю. От така от клювака. О, так це судак, ще й непоганий. Обережно. Не так вже багато таких судаків осталось. Залишилось. От такий от судачок. Це чесна кілуха. Ну, 920 грам. Ні, це кілуха. Це чесний судак, це зачот, це залік. Взяв. Це наш судак. Що він взяв? Взяв той ертап, ертап. Фішкіллер і взяв отак, що мама не горюй. Взяв по-людськи, заглот. Такий от судачок. Заходячи по ходу в численні рукави, затоки, притоки і закабаї. Ну, щось є. Я думаю, невеличкі, але щось є. А в тебе на кракозябло було, а в мене на оце. Ось таке. На бджілку. Що це? Твістер чола. Ну, нехай буде бджілка. Бджілка, бджілка, скоро май. Ох, учепилася. Ох, ушаталася. Навіть ледве-ледве його двигаю. Ох і двиг, ох і зараза, така нешуткована така рибина. Що це за рибина взагалі? Я ж мабуть щука, це жерех, але це не судак. А може і судак, ну навіть не знаю, що це таке. Мабуть жерех на кілька. О, щось там воно таке. Бач, під лодку пішов. О, це зубенко. Маленький сомик. Це сомиянка. Ось таке до секрету. Це такий черевичок. Давненько не було. Ось на цю, кракозяблу. Ось такий ось семенка. Ми такого відпустимо. Звичайно ж. Давай сюди батька, дідуся, бабусю, когось побільше. Пливи, дурненький. Намагаючись збільшити розмір риби і виманити крупняк, перепробували безліч приманок. Судачочок. А може величкий? Ні, не дуже величкий. Ось такий. Ось.
велика резина, а судочок такий собі. Але як убився, а як жадібно він її взяв. Зараз треба якомога акуратніше виняти і відпустити його. Таке собі, якщо хочете, рибальська експедиція. Збираються. Його. Слухай, слухай, я не знаю, що це взагалі таке. Зараз будуть веселі старти. Може, що це щось забагрив? Бо навіть не хочу підійматися. Ось воно десь вийде наверх. Це щось таке незвичайне. Незвичайне. Тому, Володю. Мабуть, семенятка. Може, семенятка, може, щось і забагрив. Бо воно таке щось чавить, давить. Як то кажуть, манить, рано то вжигає. Ось, дивись, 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 дивись. Пішло наверх. Василь Алі Бабаєвич! Так, зараз я пробую цю фанеру. Ох ти, чорт, зійшов. Але такий непоганий був ляш. Я вже смакував ці ребра, але зійшов. Ребра, мабуть, були смачні. Ребра були би смачні, дуже смачні. Як і передбачалося, риболовля була трудовою. Дуже тяжка така робота, дуже тяжка робота. Це практично всю ніч. Виїхали з Києва в 2 години. І зараз, це щоб на світанку вже бути на цій рибалці. Люди ще сплять нормально, вихідний. А ми тут... Деякі тільки ще й не лягали. Так. По якимось ночним клубам ходять. Кудись їздять. А ми оце рибалка. І доїхати сюди, я вам скажу, це не 5 копійок коштує. І все одно. Це, як то кажуть, охота пущена волі. Наш новий компаньон Володя знав такі місця, де я і сам жодного разу ще не був. Ось такий невеликий судачок. Поцепився на гачок. Зовсім невеличкий. Ось такий от є. Ловилось багато дрібноти, яку доводилось відпускати. З багатьох перспективних місць через цю саму дрібноту довелось піти. Треба знати, що досить велика кількість маломірного судака після його вилову, на жаль, гине. Як би рибалка і не намагався зберегти життя судачка Стекляріуса. Окуньки, як і в дельті Дніпра, клювали бадьора. Але це була вже спортивна риболовля. Залишимо цих окунів на осінь. Втім, періодично все ж попадалося і цілком залікові судаки. Зараз, якщо прямо з берегу, зараз, якщо в цепу не війде, то... Візьми його. Да. Беру. Анатолійович, підтягуйте. Опа! О! Оце нарешті є судак.
Хлопці обідають, а я, б***а, муха, за вас відробляю тут. Треба було краще... Я сам і молодший тут серед вас. Треба було раніше почати обідати. Вам тільки обідати, а якби не пообідали, як не хлебнули атрактанту, так в нього нічого би не було. А як тільки атрактант, зразу і риба. Ну що, це заліковий судак. Заліковий. Заліковий судак. Це, давай цю клещі, виймай. Заглотив, бачите, туди у саме кракозябли. Взяв цю кракозяблю, ось тут, ось так. А. Так і не дуже гарно і висів. Добре. Добре? Добре. Ось такий Судакевич. Ми багато пересувалися. Не стільки в пошуках риби, скільки переглядаючи перспективні місця, які нам ще знадобиться восени. Вдень переходили на лов тролінгом та бородкою. Це вносило різноманітність, але не завжди приносило рибу. Володю, бачиш, скільки по берегу стоїть палаток, якихось будиночків невеличких таких. Бачу. Люди приїжджають. Встановляться на все літо. І не треба ніяких тобі Туреччин, чи Греції, чи, мабуть, Кіпру. Тут тобі сорокошечі all-inclusive. І ось тут тобі рибалки, і активний відпочинок, і все є. І гори сміття після цих людей. Ну, сміття, якщо люди добропорядні, вони його вивозять з собою. Сміття небагато залишається. Ці лагеря, вони передаються, як то кажуть, з рук в руки. Покоління в покоління. Так, це одні і те ж саме люди. Вони займають ці місця, тут все приватизовано вже, мабуть. І так от у них тут непогано. О! О, судачок на Олдову бороду. Це заліковий. 42 см, да? Так. На бородочку. На бородочку. На Олдову снасть. Да, це стара снасть. Дуже пекельно. Спека неймовірна. Градусів під 40. День. Він не бере нічого. Крім Олдової бороди. Ось він там іде. І теж мороз. Бачите. Бере тільки бородку. Здраклював силикон. А зараз тільки на отводних. І тільки на бородку. Ось така бородка. І ось такий дрібненький судачок, якого ми зараз відпускаємо. Дуже спокійно. Ой. Треба щось бути на голову. Ховатись від спеки. Ховаючись від спеки. Зробимо так. Ой. Ой. Скоріше вже приїхати на базу. Там є великий холодильник. Там є якесь кондиціонування. Душ. Холодний душ. І холодний атрактант. Все це сприймається як якась мана небесна. Чекаємо вечора і не здаємося. Нехай вже буде як завгодно, але вирішили рибалити до самого вечора. Щось є. Щось є у бегемота. А щось є у бегемота. А щось є у атрактант. Ого! Ого! Такий жерех! Дивіться!
таким більше рішотник, готовок не нужна. А як його забрати зараз? Бо в мене вся така, вона млина ця леска. Тому вже якось візьмімо. О! Таким більше рішотник. На одному з перекатів, в саму спеку, так само була спіймана і нормальна белізна. Щось таке цікаве. О! О! Тихонь! Це собрука. Снімаю. Ніфіга собі. Ого! Та, це собрука така преміальна. Перший раз таке бачу. Це преміальна собрука. Так вона ж на силикон, на джин. На силикон, на джин. А вона бере на ці силиконом взяла, ось такі. Є не такі, які трошки поменше, це взагалі велика така. Ну ось, це такий прикладний бонус. Да? Перший раз в житті на силикон. Ти перший раз приймав? Перший раз. Ну цей силикон достатньо часто. Працював отводний. На отводний, на скрюли, вопль. Ось, ось такий вопль. Вопль. Ось на отводний. Непоганий такий окуньок, полосатий. Оце сем'яра. Дуже непоганий. Дуже непоганий. Неочікуваний. Як кінь. Майже як кінь. О, трошки заспокоївся. Ага. Я так заспокоївся. Що у нас є? Пальці? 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 Позиційна боротьба. Боротьба. Ураган Сюзанна. Пішов під лодку. От скотиняка. Цей термос. Так, він десь. Скотиняка. Танцюєш? Так, танцює. Чорт би його зібрав. Криволову накапав. Бач, бач, бульки пішли.
Скільки, думаю? Ну, червоне железно. Залізно. Залізний червонець. Він нас зараз в Білорусь не затягне. За кордон. О, бачиш, які пузарі? Хоч подивитись на нього. Але гарно сніг. Гарно. Я трошки засипав. Він мене як умолотив, я ж навіть злякався. Та ні, десь 15-20 днів. 20 нема, ну 15 є, десь під пуд. Ну, зараз, тиш. Зараз це залежить від тебе. Бачиш, був би у нас багор, вже був би наш. Та ні, я ж кажу, тут. Ну, три глядачі побачили сом. Хто знає. Форсувати не будемо. Кисню захапнув. Кисню зацепив трошки. Це погано, що? Чого він йде? За поводка не бери. Оп. Затягнеш? Ось так. Ось так. Ось так. Ось така жабка. Давай її сюди. Ось так. Скільки? Гітарами 15, мабуть. Так, є. А? Ні? Ну? Є. Є, 15 є. Ось такий. У мене гвардейський зріст 1,80 м. А це він ось такий. Так, знагоджена. Мабуть, все ж таки потрібно мені трошки якогось корвалолу. А засів дуже непогано.
Двома, двома гачками. Один зламався. Один зламався. Ось бачиш? Виймай. Спочатку цей. Мабуть, ну давай. А потім руку. Зараз, зараз почекай, почекай, почекай. Зараз я його. Ага, давай. Тільки до самих ваших пальців. Так. Не потрібно мені ті чоку пальців сидіти. Я думаю, не потрібно. Оце, оце ж в'їхав. Фух. Як це кажуть? Game out. Game over. Ось такі саменка. Да, да, це подовик, подовичок такий. Такий злий був, ось такий. Ось такий. Ось такий. Ось такий подовичок. Як то кажуть, можна їхати домой. Бо план вже є. Тобі дякую, ти своєчасно підійшов. З мене трактант. Ні, насправді, насправді непогано. Це рукою, то так от його схватити, це небияка практика повинна бути. Трошки. І в тебе все так, є в тебе практика, це я бачу. Як це вже другий сон, другий. Що ти береш руками, що я вже з тобою. Ну, це ти боєць, боєць. Ні підсаки не треба, ні вода. Боєць. Він клюнув якраз на кордоні з Білоруссю. Бо тут з однієї сторони цей берег буде український, а з другого вже білоруський. Сьогодні роумінг вже працює. Так, роумінг каже, що ми вже, каже, ласка, в Білорусі. Ну, насправді ми ще не в Білорусі. Батька теж собі вловить. Ну добре. А що з ним робити? Куди його? У тебе є якась торбочка чи щось? Бо в мій холодильник він не влазить. Почекай, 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 зараз все полетить. Жовта-блахітна торбочка. Від компанії Шторм, так? Да? Ну, знають, що це український сом, а не білоруський. Слухай. Заходить, заходить, на ти його. Слухай, давайте щось, щось якось я перехвилювався. Ти зайдіть, будь ласка. Щось мені, він важко мені дався. Хвостик не влазить. Ну, попросим його, так трошки посунуться. Плацкарт, СВ. Ну, дякую, дякую. Добре, друже. Дякую. Це, ви мене обскакали. Це дурні, ніхто нікого, я тобі кусочок щось додав, такий шматочок там спереду чи ззаду, звідки захочеш. Чи задню частину, чи біточну, чи, мабуть, там грудинку якусь. Шматочок – це половинку. І вуса. Дякую. Гуса на юшку. Так. А Гені, нашому оператору, дадим ці щітки зубні. Щітки, так. Вус. Язик. Вус, ні, язик. Він очі дуже самові люблять. Любить. Так, він їх фарбує в чорний колір. І коли багато в нього цих очей назбирається, він вважає, що це як чорна ікра. Ага. І намастить їх на хліб з маслом і їсть потрошки. А я думав, що він так, робить це, бус. Це він так своїх друзів тролить. Каже, бачиш, вон одного наловив осетрів, а ти... Їжте, будь ласка. Так. Ну, ще раз вітаю. І тебе попаю. Вітаю, на тобі полотенце. Ні, ручки помию. Рушничок. Водичок. Ось так, дорогі друзі. Їздили, джугували. Обідня перерва. Решили трохи відпочити. От. Ну, хто відпочивав. А хто взяв і забросив цей трол, і тут же ж практично десь на першій чи другій хвилині нашого тролу ми проїхали, ну, може, метрів там, ну, мабуть, 200-300, не більше. І тут зразу така покльовка звірська, така, перегорювався, як в тому анекдоті, знаєш, обережно двері зачиняються.
Я кажу, все, десь доїздився. Давай, говорить, звиняйте, громадяни, я так перехвилювався. Ну, то й добре. Ай, добре. Ще раз вітаю. В таку жару, слава Богу. Спека неможлива. Спека неможлива, слава Богу. Піймали, будемо відпочивати, мабуть. Так. У нас там ще якийсь атрактант залишився? Конечно. Ну, зараз ми його відсвяткуємо. Ну, тепер додому. Мотивації більше немає. Емоцій не залишилося. Втім, як виявилось, що є. У мене ось такі. У мене, мабуть, жерех. А в тебе що? Мабуть, жерех. Тепер такий цікавий був. Ось такий шибичок. Жерех, кажеш? Мабуть, так. Ну. Hello, Василь Иванович. Дай мне гриб, да. Або возьмите его, потому что... Да, я, С вашими липами, грипами. О, она еще и погана. Все. Взяли? Взял, ну, даже не встиг. Ну, слава Богу. На жаль. На жаль. Все погано. Тоже, мабуть, щучка. Що там тебе, малях? Мабуть, щучка. Чи підляк? Щучка. А синця нема? Нема. Гоша. Ні, це сюди. Це сюди. Такий сідачок. Сідачок. Чок-чок-чок. Це село Теремці. Село Теремці ось тут знаходиться у зоні відчуження. І сюди на берег вже ставати заборонено, проїжджати сюди по річці можна, а ось берег вже це є зона. У селі Теремці проживають, як то кажуть, самосели. От. І за рахунку тих, хто колись тут проживав і потім вернувся назад, і більше нікого. Колись тут була пристань, і ми сюди приїжджали ракетою і ловили тут рибу. Ось тут по цій канаві, це так звана Теремцівське звуження, і ось тут було просто море судака, стільки багато, що наловити його не стоїло, я тоді ще був молодий хлопець, і наловити його там десь якусь кількість потрібну для його приготування тут на юшку, це було, ну, хвилини займало часу. Судака ми, звісно, тут ловили мало, тому що ловили більше леща. Леща ми ловили тому, що його можна було для когось там хоч катаранку якусь приготувати і навіть довести до Києва. А у таку погоду на рибу до Києва на цьому метеорі тоді не було ніяких холодильних установок, навіть кондішена у машинах ще не було. Була така тяжка совєтська дійсність. Що там в тебе? То була покльовочка. І що? То, мабуть, пощекотав його по щоці. Бо треба підсікати. Не підсік. Треба підсікати. Підсікати судака
взагалі любу хижу рибу так, треба, щоб він помирав на підсічці. Ях, така підсічка потрібна, дуже така щільна. Та гачки, мабуть, гострі. Ні, гострі та гострі, але вода вона дуже нівелює цей рибок. А щелепи у судака такі, що попробуй ще їх пробий. Навіть ті японські гачки сучасні, вони хоч і дуже гострі, але треба розмах такий не дитячий розмах. Зусильно потрібно таке, щоб воно аж гі. О, бачиш? Тикнув. Тикнув, був тичок. Це був тичок, і він отак от забив цю кракозяблу. А ви кажете, щоб я сильніше. Ну, це може дрібний такий атакує. Ну, взагалі, мене колись навчили, що підсічка на ляща потрібна бути така. Легка. Я взагалі ляща не підсікаю, я тільки піднімаю прут і все. А ось на хижака все навпаки. Підсічка потрібна дуже різка. Дуже різка, дуже сильна. Не перестараюсь. Як там жереха? Ну, жерех сам так сікане так, що, ну, що він і там неможливо цю підсічку і зробити, бо він сам собі робить цю підсічку. Але і в жереха теж, якщо туди десь у глотку, ну, то там теж не перестараюся. Бо щелепи у жереха теж не слабкі, це вже точно. Що, як то кажуть, підбиваємо бабки, підводимо підсумки двохдобового перебування на воді. Скільки ми об'їздили? Дуже багато. Де б таки не були? Більше 100 літрів викатали топ. 100 літрів бензину вийшло. 100 літрів. 100 літрів. Проїздили скрізь. Ну, я тобі скажу, що хижака треба ловити восени. Так, літом. Це у нас такі покатушки. Але, незважаючи на спеку, ну сьогодні трошки вже, зараз щось мені, може мені знобить? Знобить після жари, ну, щось звичайно. Щось воно якось похолодало різко. Але щось до ми допіймали. Ну, приманки все ж таки працювали. Що ми піймали? Окунів піймали, судаків піймали, жереха навіть піймали. Чихонь піймали. Чихоня в нас є. Що в нас ще є? Сом, судак. Самяра. Самяра, не сом, самяра, який зробив сьогоднішній виїзд. Так, і що ще в нас є? Була би щука. Була. Да. Була щука, вона була під самим бортом, але вийшла. Виплюнула. Приманочку. Працювали в нас дешеві народні приманки. Навіть у таку спеку, навіть у серпні, незважаючи ні на що, все одно воно бере наші приманки. Зараз ми приїдемо на базу, але, мабуть, до Києва сьогодні не поїдемо. Завтра треба завтра щось там підготуватись до поїздки назад на Київ. От. Відпочинемо і потім поїдемо. Дякую тобі за цю рибалку. Вам щиро дякую. Це погано було. Ми погано. Ми вже емоцій не залишилося і слів нема. Трошки ми подустали. Дуже тяжко. Як то кажуть, заколюбались ми з цими судаками, з цими хижаками, і на цьому наш кінець. До побачення. До побачення. Друзі.